Ну, щоб дізнатися про якусь практику чи методику, щоб її вивчити, треба спочатку дізнатися про якісь основи. Друге, щоб використовувати ефективно цю методику, потрібно знати про якісь кращі практики, які підвищують ефективність. Отже, трошки більше детальніше, про що ми сьогодні поговоримо, це основа, що таке юніт-тест, поняття юніт-тесту, визначення. Ми поговоримо про те, як підміняти залежності вашого коду, якщо ваш код залежить від якихось сторонніх бібліотек чи зовнішнього світу, як тестувати такий код, як тестують взаємодії, які, власне, якості хороших юніт-тестів. Ми розглянемо інший тип автоматичного тестування, це інтеграційне тестування. Розглянемо, чим воно відрізняється від юніт-тестування, і поговоримо про конкретні практики. І також поговоримо про те, як поміряти якийсь ваш бенефіт від того, що ви на проєктах використовуєте автоматичне юніт-тестування. Отже, тестування, будь-яке тестування починається разом з розробкою. Ну, напевно, що немає розробників, які зовсім не тестують свій код. Вони хоча б запускають його, запускають програму і дивляться, чи воно працює. Тобто, ну, скажімо, є розробники, які створюють якісь допоміжні засоби для цього. Вони якісь там консольні утиліти чи допоміжний графічний інтерфейс, який дозволяє краще потестувати програму чи подивитися, чи вона справді працює так, як вам потрібно. Недолік цього в тому, що ну, це все, скажімо, не пришвидшує цикл розробки, це точно. Тобто, коли ви запрограмували якусь функціональність, вам треба збілдити проєкт, запустити, подивитися, що працює. Ви побачили, що там є якась незначна бага, ви знову поміняли код, знову білдите, запускаєте, дивитися, що працює. Це все займає великий час. І як кращий шлях тестувати програму існують автоматизовані засоби, зокрема юніт-тести. Розглянемо визначення. Що таке юніт-тест? Це код. Зазвичай це метод. Зазвичай це якийсь один метод. Тобто юніт-тест — це один метод, який викликає інший код, код продакшн, код вашої програми. І після цього перевіряє правильність якихось припущень. Тобто він перевіряє те, чи ваша програма працює правильно, чи ваша програма працює коректно, чи ваша програма взагалі повертає якісь результати. І от один з недоліків таких запозичених і англомовних термінів, що ну, часто не завжди люди розуміють дослівний переклад, що таке юніт-тести, юніт-тести, а що таке юніт-пласти. Юніт — це модуль, якийсь компонент вашої програми. Це функція або метод, це може бути клас. Тобто один юніт-тест тестує одну функцію, або один метод, або один клас. Це дуже важлива така особливість, тому що юніт-тести тестують, це значить, що юніт-тести тестують не декілька модулів, не всю програму разом, а якийсь один окремий кусочок функціональності. Один окремий клас чи один окремий метод цього класу. Приклад юніт-тесту, ну, скажімо, тест, який тестує якийсь клас калькулятор, зокрема, він тестує метод sum. Ми позначаємо тест якимось атрибутом, щоб автоматизовані засоби знали, що як його виконати, як де його знайти. І ми його поміщаємо в окремий тестовий клас, де може бути багато таких тестових методів. Тестовий клас ми також помічаємо якимось чином, що автоматизовані засоби могли знайти. Ну і конкретно, що тут відбувається, ми створюємо екземпляр об'єкту калькулятора.
виконуємо якусь дію, виконуємо суму двох чисел і перевіряємо, чи ця сума справді правильна. Використовуючи для цього спеціальні API, які надаються так званими Unitest фреймворками. Давайте подивимося, як виконати його і подивитися, що він справді працює. Це саме Unitest в мене в середовищі розробки. Ми можемо прямо звідси середовища розробки взяти і його запустити. І ось він став. Ми бачимо, що він виконується правильно. То він зелений. Якщо б у нас результат був якийсь інший, давайте це зробимо, внесемо баг в систему, так? Повернемо просто один. Перейдемо знову на юніт-тест і запустимо його. Він став червоненьким. Тобто це значить, що він не проходить. Це значить, що в нашій функціональності є якийсь дефект, якийсь баг. Ну і тут же ми можемо подивитися, що сталося не так. Тобто ми очікуване значення було 3, а насправді метод суми повернув нам одиницю. Ну і можна перейти в те конкретне місце, де в нас сталася ця помилка, і подивитися, що сталося не так. Тобто ось цей assert нам повернув помилку. Звичайно, Unitest складається з трьох частин, які називають інколи AAA, тому що вони всі починають з букви A. Arrange, Act і Assert. Тобто Arrange — це ми якимось чином підготовлюємо функціональність до тестування. Act — це ми, власне, щось робимо, ми викликаємо той метод, який ми тестуємо. І Assert — ми робимо твердження, що результат цього методу повинен бути таким, як ми очікуємо. Ще важлива річ іменування тестів. Тобто з імені тесту повинно бути явно видно, що тестує тест. По-перше, сам. По-друге, яка очікувана функціональність повинна бути, коли пройдеться цей тест. То ми перевіряємо, що воно сам побутає коректне значення. Неважливо, скажімо, які у вас стандарти кодування, там, скажімо, чи ви взагалі використовуєте підкреслення і так далі, але важливо, щоб згідно з вашими стандартами кодування ім'я юніт-теста було настільки зрозуміло, наскільки це можливо. Існує правило єдиного асерту. Про Verify ми поговоримо трошки пізніше, що так як юніт-тест повинен тестувати щось одне, то в юніт-тесті повинен завжди бути лише один асерт. Тому що якщо у вас побільше, два або більше асертів, то, по-перше, це ознака того, що тест тестує насправді дві речі, як в цьому випадку. Скажімо, ми тестуємо, що стан опитування після того, як ми його стартували, став in progress. І плюс ще ми тестуємо якісь такі правила, що там фініш, дата повинна бути більше, ніж старт дата в цьому випадку. Це якби чітко видно, що дві речі відбуваються в тесті. В таких випадках потрібно створити два тести, рознести ці дві перевірки. І в таких випадках також дуже легко бачити, що важко придумати наслідок цього тесту. Так? Тому що єдина назва, яку тут можна придумати, це те, що там старт, changes, змінює стан опитування на in progress, і фініш дейт має бути більше за старт дейт. То якщо у вас є
вам важко придумати назву для теста, або назва для теста складається з двох частинок. Скоріше всього, це кандидат на виділення двох чи більше окремих тестів. Виконання тестів відбувається у так званому середовищі тестового фреймворка, тобто те, що ми бачили в середовищі розробки. Власне, та програма, яка виконує юніт-тести і встановлює їх стан, червоненькі чи зелененькі, чи вони не прийшли, чи вони прийшли, називається фреймворком юніт-тестів. Вони надають можливість виконання, ну, по-перше, виконання тестів, або по одному, або декілька тестів ви можете вибрати, або ви можете вибрати всі тести в вашому проєкті і запустити їх, подивитися, чи вони виконуються, чи не виконуються. Юніт-тест фреймворки інтегруються з середовищем розробки. Вони надають програмний інтерфейс для написання тестів. Тобто, в передньому прикладі ці всі атрибути і, власне, метод assert-equal, який прийшов з юніт-тест фреймворка. Вони надають засоби автоматизації, тобто всі з них дозволяють використання консолі. Консольне використання, таким чином ви можете автоматизувати це, ну, скажімо, на вашому білд-сервері, чи якщо у вас проєкт інтегрується десь на якомусь середовищі, ви можете автоматично виконувати і отримувати звіти про виконання на цьому середовищі. Ну і також перегляд результатів. Зручно дивитися, які тести, які пройшли, які не пройшли. Якщо тест не пройшов, зручно подивитися, де він впав, що саме сталося і так далі. Ну, в прикладі фреймворки для юніт-тестів є різні. Це для .NET, для Java, для C++, для Python. Є багато-багато інших, для Haskell, JavaScript і так далі. Автоматизація дозволяє вам підключити виконання юніт-тестів до Continuous Integration. Якщо у вас на якомусь сервері збирається ваш проєкт, ви можете подивитися, скільки тестів там взагалі у вас є, як тут, наприклад, там, білд, який відбувся 6 червня, там було 170 юніт-тестів, з яких усі пройшло. Так само ви можете подивитися, якщо якийсь тест не пройшов, вам прийде лист про це, вам може прийти якісь нагадування в трейлі або щось таке. Ну, наприклад, один з тестів не пройшов, так само можна в браузері подивитися, який конкретний тест не пройшов, що сталося, тим далі, коли він не пройшов, відкрити його в середовищі розробки тощо. Є якісь питання поки що про це? Це зрозуміло. Тоді перейдемо до наступного, як тестувати залежності. Існує код, ну, розглянемо приклад, є програма, в якій можна створити якісь опитування, можна його стартувати, люди можуть відповідати на опитування, відповідати на питання про когось, там, хтось може відповідати ще про щось. І, допустимо, у нас є тест, який тестує те, що коли ми створюємо нове опитування і стартуємо його, то його стан змінюється на інпрогрес. Так? Зрозуміло. Це простий випадок, але давайте розглянемо випадок, коли стартування опитування передбачає передбачає ще якісь інші. Тобто ось метод старт опитування, ми власне міняємо стан. І в нас є вимога, що коли стартує будь-яке опитування, то ми шлемо імейл про це адміністратору сайту. Зрозуміло, що от протестувати таку поведінку стає вже складніше, тому що нам потрібно мати піднятий десь мейл-сервер. Це може займати деякий час відіслати імейл. Нам треба, виникають питання, як перевірити, що імейл справді відіслався і так далі.
Ну, який може бути з цього вихід? Ми можемо створити якийсь наш клас, який відсилає імейли, але він насправді нічого не відсилає. Ми його створюємо лише для потреб тестування. І що ми робимо в тесті? Ми створюємо екземпляр цього класу, передаємо його опитуванню, стартуємо опитування, і так як цей клас нічого не робить, коли відсилається імейл, то наш тест проходить чудово, і ми можемо перевірити, що стан справді його помінявся. Ну, це, напевно, зрозуміло, так? Якщо більшість розробників, то нічого екстраординарного я тут не роблю. Існує проблема, що такого типу допоміжні класи називаються стан. Заглушки. Ну, я не знаю, чи це коректний переклад, але будемо називати їх стаб. Можлива ситуація, коли у вас дуже-дуже багато тестів, і писати вручну кожен такий стаб стає в один момент лінь. І як це можна вирішити? Існують спеціальні засоби, окремі фреймворки, які дозволяють генерувати стаби автоматично на етапі виконання. Ну, скажімо, розглянемо такий приклад. Власне, тут я роблю все те, що і робилось в попередньому тесті, і тут, власне, теж. Єдине, чим відрізняється цей приклад від попереднього, те, як я створюю стаб. Я створюю екземпляр спеціального системного класу mock і вказуємо, що вказує поведінку, яка в нього повинна бути, що коли ми викличемо метод send цього методу з будь-якими двома стрінговими параметрами, цей метод повинен вивести на консоль якісь повідомлення. Ну, при цьому, коли ми запустимо тест, то згенерується автоматично код для цієї специфікації. І, власне, виконується. Тобто, якщо ми візьмемо і запустимо, ось справді нас виявилося. Такий синтаксис може трошки лякати, але я його тут, якщо нам не потрібно нічого робити, наприклад, не треба нічого виводити, то нам достатньо просто створити екземпляр стаб і передати його опитуванню. Ну і, власне, коли за замовченням, коли ми будемо виконувати цей тест, то цей метод просто нічого не буде робити. Фреймворки, які дозволяють робити такі речі, називають isolation фреймворки або mock фреймворки. Ну, їх є багато. В інтернеті можна знайти про. Перейдемо до слайдів. Отже, як ми побачили, опитування залежить від відсилання імейлів, можуть бути різні залежності. У вас може бути залежність від файлової системи, коли там ваш код створює якийсь файл, а ви хочете, щоб він створював іменно вам конкретний образ. Ну, тому що у вас є різні речі. Може використовувати базу даних, може використовувати якісь мережеві джавскрипти, проєктів. Від цього всього ви можете таким чином, використовуючи стаби, відв'язатися і тестувати конкретно ту функціональність, яку ви хочете тестувати конкретно в цьому тесті без залежності. Тобто ми не хочемо відсилати справжні листи. Ну, це може бути довго, якщо у нас є 50 тестів, які відсилають справжні листи, тест може виконуватись багато часу. Можна створювати стаби вручну, можна автоматично. І я хочу звернути увагу, що при цьому ми все ще тестуємо стан. Ми все ще тестуємо те, що стан опитування,
помінятися на прокис. Тобто ми тестуємо не email sender, ми тестуємо не те, чи правильно email sender використовується класом survey, а ми тестуємо те, чи метод start survey правильно міняє стан. Існує необхідність інколи, існує необхідність тестувати взаємодію. Тобто, власне, протестувати, як конкретно екземпляр класу Survey викликає екземпляр класу Email Center. Розглянемо приклад. Ми знову спочатку подивимося, як це зробити вручну, а потім як це зробити автоматизованими засобами. Ми хочемо протестувати, що коли сервер стартує, то відсилається імейл на таку-то конкретну адресу адміністратора. До цього ми створюємо так само допоміжний наш тестовий клас, який ми називаємо Mock Email Sender, який все, що робить, це запам'ятовує, з яким параметром викликали метод send. Так, зберігає собі в якомусь полі. Ну і далі все якби просто. Після того, як ми викликали метод start, і цей mock email sender запам'ятав, з яким параметром його викликали, ми перевіряємо, що його викликали справді з тим параметром, який записаний десь там у нас вимога. Я думаю, зрозуміло це, так? Якщо щось стає незрозуміло, можна мене перебивати і питати. Ну, знову ж таки, та ж сама проблема, що ми робимо це вручну, можна це робити автоматично, динамічно, використовуючи ту ж саму бібліотеку Isolation Framework, ізоляції. Синтаксис якийсь приблизно схожий, але ми очікуємо, що при виклику метода send email sender з будь-яким першим параметром і обов'язково з конкретним другим параметром цей email sender запам'ятає свій стан, і ми зможемо це якимось чином потім перевірити. Далі ми просто передаємо цей mock, який ми створили динамічно, як залежність серверу. Стартуємо act, і ми можемо Isolation Framework нам може автоматично перевірити, чи справді виконалося все те, що ми вказали ось тут. Тобто в той момент, коли викличеться цей метод, відбудеться асерт, що метод send був викликаний другим параметром, який рівний такому-то адмін-емейл. Зрозуміло? Думаю, так. На відміну від стабів, такого типу допоміжні класи для тестування називаються моки. Моки. Ну, я не знайшов адекватного перекладу на українську. Mock – це той клас, на якому ми рано чи пізно зробимо в тесті якийсь асерт. Цим він принципово відрізняється від стабів. На стабах ми ніколи не робимо асерт. І це, ну, це досить важлива така термінологічна відмінність. Ну, хоча б, щоб не просто плутатись, коли ви спілкуєтесь на проєкті. Один зок. Тобто ми тестуємо в цьому випадку взаємодію на класі Survey з email сендером. Можна створити mock вручну, можна створити mock автоматично. Так як існує правило єдиного асерта, так як от на один тест повинен бути лише один асерт, а асерт ми можемо зробити лише на mock, то з цього випливає, що на один тест повинен бути лише один mock. І при цьому ми тестуємо не стан сервея, не те, чи помінявся стан сервея, а те, як про взаємодію сервея з email-сендером.
Тому що тут, ну, якби тут навіть немає того стану, який ми можемо перевірити. Далеко не очевидно, як перевірити, чи емейл справді прийшов. Так? Там. Може бути не очевидно, чи відправився якийсь запит в мережі. Ну, так. На один тест може бути лише один мок, на один тест може бути декілька став. Якщо вам треба підмінити, там, класу є багато залежностей, і вам їх всіх треба підмінити на тестові залежності, то кожна з цих залежностей буде окремим ставом. Разом стаби і моки називаються фейками. Тут на цих трьох термінах я зупинюсь, бо дуже легко після мене заплутатись. Насправді люди розрізняють набагато більше, ну не набагато, а просто більше різних таких різних різновидів стабів і моків. Тобто можна ієрархію далі будувати. Стабів на один тест може не бути взагалі, а може бути багато. Моків може бути не бути взагалі на один тест, або може бути лише один. Короткий підсумок по тому, що у нас є наразі. Як допомагає юніт-тестування? Воно надає швидший цикл тестування коду. Тобто вам не потрібно постійно перезапускати програму і дивитися, що вона працює. Щось поміняти, перезапустити, подивитися, що працює. Набагато швидше виконуються ваші тести, і за рахунок цього ви швидше розробляєте. Навіть не зважаючи на те, що вам треба написати ще й тест. Тобто тут така компенсує більш-менш. У вас коротший фідбек, зворотній зв'язок про можливі дефекти. Якщо ви внесли якийсь дефект в вашу програму, то ви швидше його знаєте. Тому що юніт-тести виконуються прямо тут у вас на машині, а дефект може знайти там. Якщо у вас немає юніт-тестів, то дефект може знайти тестувальник вручну через 2 дня. Зрозуміло, що коротший зворотній зв'язок. І так як важкість дефекта тим більше, чим пізніше він знайдений в циклі тестування, то дефекти, коли ви використовуєте юніт-тести, дефекти у вас виходять дешевше, тому що ви їх знаходите раніше. Які плюси тестів? Тести вам надають можливість написати кращий код, тому що, щоб таким чином будувати код, щоб його було легко тестувати, треба його писати якісно. Тобто не вийде просто написати якийсь там спагетті-код, де в одному методі виконується 10 різних речей, і потім це тестувати. Це не вийде так зробити. Щоб тестувати конкретні окремі речі, ці всі речі повинні бути розділені. І за рахунок цього якість коду підвищується, і це, до речі, можна поміряти. Можна отримати цифри. І за метриками коду подивитися, що ваш код справді покращиться. У вас стабільніша нова функціональність, тому що коли ви її тестуєте, то менша ймовірність того, що велика кількість багів проникне в продакшн. У вас більше впевненості в змінах, ви не будете боятися міняти існуючий код, тому що ви знаєте, що тести, які написані для цього коду, знайдуть якийсь баг, якщо ви його туди внесете. У вас менше регресивних багів, тобто якщо ви вносите нову функціональність, яка якось неявно вносить баг в існуючу вже функціональність, то за допомогою юніт-тестів ви знайдете такий баг швидше. Знову ж таки, менше — це ще одна річ, яку можна конкретно поміряти. І у вас будуть коротші цикли реліз. Тобто якщо ви там раніше
могли випускати продукт ітераціями за місяць, то можливо юніт-тести допоможуть вам випускати його за 2 тижні ітераційно. Розглянемо якості хороших юніт-тестів. Я виділив їх 3. І всі ці 3 якості, вони взаємопов'язані. Тобто якщо викинути одну з них, то 2, ті, що залишилися, точно постраждають. Точно вони стануть гірші. Перша якість – це читабельність. Тести повинні бути читабельні. Тобто коли ви читаєте тест, то вам повинно бути легко зрозуміло, що відбувається в тесті. Вам повинно бути зрозуміло, який код тестується. То там, де ми стартували старт, метод старт сервей, нам було чітко зрозуміло, що ми тестуємо саме його, а не там допустимо, метод send, email send. Легко зрозуміти, які передумови, тобто як встановлюється середовище перед тим, як ви виконуєте тест. І легко повинно бути зрозуміло, які припущення перевіряються. В тому прикладі, який ми розглядали, нам було легко і чітко зрозуміло, що ми перевіряємо те, чи помінявся стан опитування дані пропису. Повинно бути легко зрозуміло, що тестує тест. Тобто, це якимось чином передавається попередньо. Попередню річ. І код тесту повинен бути простим. Тому що у вас вже є місце, де у вас код є складний, це продакшн код. Там, де ви конкретно будуєте якусь функціональність. Так як тест це такий свого роду допоміжний код, то він повинен бути настільки простим, наскільки це можливо. Тому що інакше його мало хто буде хотіти читати і писати. Тести повинні викликати довіру, вони повинні бути релевантні до помилок. Це значить, що якщо тест якимось чином не проходить, то точно у вас є баг вашої функціональності, в вашому продакшн-коді. Бувають випадки, коли тести не проходять, але це можливо база даних десь там не працює, або її взагалі немає. Або ви забули додати конфігураційні тести. Юніт-тести повинні або стабільно проходити, або стабільно не проходити. Якщо ви запустили юніт-тест, він проходить, він не проходить, потім ви запустили його ще раз, він пройшов, і ви сказали, ага, добре, воно якесь, щось там сталося, якась баг. То це погано, це не викликає довіри. У вас не повинно бути конфліктуючих тестів, тобто якщо один тест проходить, а інший не проходить, потім ви робите той, що проходить, той, що не проходить, таким, що проходить, тоді падає інший тест. Це значить, що те, що тестує ці два тести, конфліктує. Тести повинні справді тестувати, тобто якщо у вас закрався якийсь дефект функціональності, то тести повинні його знайти, хоча б один тест повинен впасти. Ну, інакше може вийти, як в коміксі, що от, там, вчора наша система лежала весь день, а ніхто не позвонив наш, ніхто не замітив. Тобто вчора наша система лежала весь день, а жодного тесту навіть не впало. Вона насправді не працює, а тести всі класно виконуються. Це не викликає жодної довіри. Тести повинні бути супроводжувані. Якщо ви додали в конструктор якогось об'єкту один параметр, і потім після цього вам потрібно поправити 50 тестів, щоб вони хоча б компілювалися, то це погана супроводжуваність таких тестів. Юніт-тести не повинні вимагати конфігурації, то у вас немає бути конфігураційних файлів, з яких там юніт-тести підчитують connection string до бази даних, чи там якісь адреси SMTP сервера, не повинно бути такої конфігурації.
Міні-тести не повинні залежати від інших тестів. Якщо ви виконуєте один тест, і він проходить, але коли ви виконуєте всі тести, то цей тест падає, це значить, що юніт-тест залежить від якимось чином від інших тестів. Це дуже погано супроводжує. Код тесту знову ж таки має бути простий, тому що якщо він складний, якщо там багато логіки, то ніхто не буде його супроводжувати, фіксити і так далі. Які різновиди юніт-тестів, крім юніт? Є ітераційні і інші. Юніт-тести, як ми вже сказали, тестують якийсь один модуль. Ітераційні тести тестують декілька модулів, як вони працюють разом. Ну, зокрема, юніт-тести виконуються за рахунок того, що у них підміняються всі залежності цього модуля, вони виконуються виключно в пам'яті. За рахунок цього вони виконуються дуже швидко. Це їх відмінність від інтеграційних тестів, про які ми говоримо далі. Вони не вимагають конфігурації, ну, тому що вони не залежать від баз даних, серверів і так далі. Не вимагають Active Directory, не аутентифікують користувачів десь, не користуються мережею і так далі. Тому вони завжди або повторювано проходять, або повторювано не проходять, скільки б раз ви їх не запускали. Чому? Тому що вони не залежать від зовнішніх факторів. Баз даних, кольору неба, будь-що. Інтеграційні тести. Вони тестують два або декілька модулів разом. Тут вже можуть бути, ну, скажімо, у вас якийсь модуль працює з файловою системою, і у вас є модуль більш абстрактний. Ви їх тестуєте разом. Тут ви вже можете перевіряти в тестах, чи там справді створився файл на файловій системі, чи справді додали з базу даних якісь значення і так далі. Вони можуть мати різну поведінку. Ну, в залежності від будь-чого. Ви там запускаєте сьогодні на одному комп'ютері, інтеграційні тести проходять, на інші пересіли не проходять. Запросто може бути. Можуть мати різну поведінку в залежності від багатьох чинників. Порядку виконання, кількості виконання, наскільки багато раз ви виконали інтеграційний тест, багато поточності, повного місяця інколи буває. Інтеграційні тести за рахунок цього ну, частіше приходиться відладжувати, дебагати відладчиком, ходити і дивитися, що не так. Юніт-тести набагато рідше допомагають того. Юніт-тести майже завжди не потрібно дебагати, ну, бажаю вам просто цікаво, як виконувати юніт-тести. Які ознаки інтеграційних тестів? Ну, хто писав юніт-тести, знає, що Teardown — це, якщо у вас є необхідність очищення стану середовища після того, як виконалися ваші тести, це, скоріше всього, інтеграційний тест. Якщо вам треба почистити всіх користувачів, які настворювалися в базі даних, очистити там файли, які понастворювали ваші тести, це, скоріше всього, інтеграційний тест. Якщо ви використовуєте поточний час, це значить, що ви якимось чином тестуєте інтеграцію вашої програми з часом, ну, з повсякденням. Ваша програма якимось чином залежить від впливу часу. Якщо у вас є потоки, якщо ви використовуєте якісь IP-адреси машини, ім'я машини, це теж спочатку інтеграційні тести. Якщо ви використовуєте базу даних, файловий API і так далі. На рахунок того, що інтеграційні тести юніт тести таким чином відрізняються, то існує рекомендація їх розділяти фізично в вашому проєкті. Чи створити окремі проєкти для юніт інтеграційних тестів, чи створити якісь окремі каталоги для цього. Таким чином ви зможете завжди бачити, що якщо у вас не пройшов якийсь з юніт тестів, то це, скоріше всього, означає, що у вас таки десь баг закрався в бізнес-логіці чи в системі вашій. Якщо у вас не пройшов якийсь з інтеграційних тестів, то можливо у вас там ви не підтягнули конфігураційний файл правильний, чи можливо хтось з розробників поміняв шлях, куди зберігається файл, а забув всім сказати. Буває таке.
рівні тести викликають довіру. Якщо вони проходять, то скоріше всього, що немає у вас дефекту. Якщо вони не проходять, то точно у вас є дефект в коді. Інтеграційні тести інколи викликають недовіру. Якщо вони проходять, знову ж таки, ну, напевно, немає дефекту у вас в програмі. Якщо вони не проходять, то можливо є дефект, а можливо немає. Можливо, це конфігураційні проблеми. Це не означає, що інтеграційні тести погані, що їх не треба писати. У вас повинні бути такі і такі тести. Просто що потрібно пам'ятати, що вони, що розробники мають чітко їх бачити в різних місцях. Поговоримо трошки, напевно, пройдемося по практиках швиденько. Які юніт-тести? Існує рекомендація не мати двоє юніт-тести, тому що це значно збільшує ймовірність помилок ваших тестів, іменно ваших тестів, а не в тій функціональності, яку ви вже тестуєте, які і так можуть бути помилки. Крім того, ну, це зрозуміло, що це погіршує і читабельність, і підтримуваність, тому один рівень вкладеності відступів в юніт-тестах – це то, до чого повинні прямувати розробники. Погіршується читабельність і супроводжуваності. Інколи в юніт-тестах тестують таким чином, що просто дублюють логіку з продакшн-коду. Так як скажімо, часто, коли ви пишете тести після того, як ви записали код, то є спокуса взяти ту логіку, яку той код, який реально виконується в продакшн-коді, побудувати на основі нього очікуваний результат в тесті і зробити асерт, що очікуваний результат рівний з справжнім результатом, який виконує продакшн-код. Ну, це погана практика, тому що тест насправді не тестує в цьому логі, тому що ви взяли і скопіювали код з одного місця в інший. Зрозуміло, що він буде проходити цей тест. Чому вважаєте, що це погана практика? У нас є більше подальших кодів, на якого на тесті не було написано. А зараз ми маємо необхідність протестувати, ми плануємо це рефакторами, тобто зміни. Тобто, якщо ми таким чином будемо тестом, ми після рефакторного, якщо вмінка міняється, ми гарно впевнені, що наші фактори нічого не будуть. Але це ніби ми подачу коду. Ми виконуємо подачу конденсатор за конвертай і кажуть, що тест все про ні, крім фактів, ми повинні бути в продажі зробити. Ну, понятно, але все почалося з того, що ми зробили копію продажу тесту, потім копію. Дивіться, що я маю на увазі, що, допустимо, у нас є тест, який тестує то чи правильно будується якийсь стрінг на основі двох інтеджерів, так? І от ми будуємо очікуване значення, ну, ми написали якусь логіку ось тут, так? Скоріше всього, ми скопіювали цей код з продакшн-коду. І ми тут просто, якби, тестуємо його. Краща практика – хардкоди значення. Це буде більше означати ваші наміри, так? Тобто, ну, рефакторинг так. Якщо вам потрібно мати тест, щоб проводити рефактор, безперечно. І мова йде про те, що більше такі хардкоди значення використовувати. Ну, і ще один недолік. Чорна практика не використовувати найбільш прості значення, наскільки це можливо. Тому що тут 2500 викликають якісь запитання, чому це справді саме такі значення. Чи вони справді мають якісь значення для того, що ви тестуєте, чи це ви просто так собі придумали такі значення. Найбільш, ну, чим простіші значення, тим краще. То тут, ну, можливо, можна тут було використати там один чи два і один, так? Ну, це про магічні
підключені числа в тестах, які викликають питання. Як взагалі відбувається робота з тестами? Переважно ви створюєте нові тести. Це значить, що ви додаєте новий функціонал до системи, реалізуєте самовільні нові вимоги, створюєте тисячі тестів, які перевіряють цей функціонал. Інколи ви подаляєте юніт тести, коли вони більше не потрібні, наприклад, коли вимога помінялася, або вимога більше не відображає те, що потрібно замовнику, то в таких випадках тести видаляються. Інколи рідше вони редагуються. Найчастіше це відбувається для покращення або читабельності, або maintainability тестів, тобто якісь рефакторинг тестів ви проводите, щоб код став простіший і кращий. Інколи для швидкості ви також змінюєте тести, щоб просто пришвидшити їх виконання. Також видаються тести, коли тест з якоюсь причиною повинен виконуватись по-інакшому. І дуже часто в таких випадках люди все-таки створюють новий тест, потім видаляють старе. Більш адекватно тестують вимоги. Існує практика, коли тестувальник вручну знаходить якийсь баг в системі, то існує практика просто написати на це тест, який перевірить, чи цей баг справді фіксований чи ні. Це дає можливість, що тестувальник вручну ще раз вже не знайде цей баг. Ви його знаєте тоді, коли будете проганяти юніт-тести і подивитися, чи він чого не пройшли чи не пройшли на раніших етапах тестування. Що можна міряти, коли ви використовуєте юніт-тести, які бенефіти ви отримуєте? Можна поміряти кількість регресій, якщо ви, наприклад, раніше не писали тестів, а зараз почали писати, то можна поміряти, наскільки регресій стало у вас менше. В конкретне число часто можна гарно поміряти і порівняти. Можна поміряти час виправлення дефектів, коли тестувальники вручну знаходять дефект, скільки швидко зроблені її фікси. Також можна отримати з меншої степені точності, але якісь конкретні числа порівняти. Можна поміряти метрики якості коду, каплінг, тежинг. Це вам дасть теж конкретні числа, які показують, чи покращився ваш код після того, як ви написали тести, чи не покращився. Можна поміряти зворотній зв'язок розробників, наскільки їм комфортно працювати з тестами, зібрати якийсь фідбек. Якщо всім стало краще працювати, коли вони почали писати їм тести, то вам варто продовжувати. Якщо більшість розробників чомусь забувають на написання юніт-тестів, на певний час щось поміняти, подивитися, чому вони працюють автоматизовані тести. Можна поміряти покриття. Покриття є різні види. Statement coverage, є branch coverage. Варто міряти той coverage, який більше відповідає тому, що тести справді тестують, а не просто проганяють функціональність і не роблять жодних асертів функціональності. Які ще рекомендації, що коли ви впроваджуєте юніт-тести в себе на проєкті, то обирайте усвідомлено, тому що юніт-тести не безкоштовні. Це додатковий код, який потрібно писати паралельно до вашого продакшн-коду. Це коштує гроші, займає час і так далі. Якщо у вас є якась проста аплікація, яка просто відображає на вебі таблички з бази даних, то може вам і не потрібно тільки тести. Надмірність тестів – це також погано, тому що це вам сприяє важче міняти ваш продакшн код, тому що коли ви міняєте код, міняєте якісь API, то у вас починають падати тести,
Нам треба міняти тести, і це, ну, також не здешевлює розробку. Невмінність тестування взаємодій, інтерекшн тестів, невмінність моків – це теж не завжди добре, тому що, ну, все-таки ви хочете тестувати якось капсульовано, можливо, не завжди вам варто знати, як конкретно класи викликають їхні залежності, можливо, вам просто достатньо тестувати стан і не тестувати конкретні виклики. 100% покриття не завжди потрібне, часто його неможливо досягти, часто воно якби нічого не значить, воно може значити просто, що ваші тести виконують код, але нічого не тестують. Це дуже легко. Дуже легко цього досягти. Ну, скажімо, на що можна позитись? Далі це якісь більш конкретні паттерні практики тестів. Тому що на сьогодні всього година лекція, а не кількаденний тренінг. Неможливо настільки широку тему освітлити. Можна подивитись на isolation framework, яку функціональність вони пропонують, надають. Test-driven development, коли тест пишуться перед продакшн-кодом. Чому test-driven development означає не лише те, що тести пишуться перед кодом. Test-driven design. Ну, якщо цікаво, в Google можна легко знайти, на Амазоні книжки так можна знайти. Можна подивитись на контракти. Існують автоматизовані засоби, які можуть генерувати вам тести на основі тих контрактів, які ви пишете, вказуєте своєму коді. Теж дуже, дуже цікаві засоби. Цікаво на них подивитися. Ну, власне, це все, що я хотів сьогодні розказати. У нас ще є 5 хвилин для питань, якщо є якісь питання. Якщо йде там пару секунд або довший час. Наприклад, є API Amazon, да? І C2, там типа Cloud, типу, я, наприклад, API колом створюю load balancer, в нього додаю 5 серверів. І типу це тестувати дуже тяжко, бо то, що типу воно довго виконується. Питання в тому, як тестувати ті залежності, які займають виклики, займають довгий час. По-перше, це ясно, що це інтеграційні тести, так? Ну. Тобто, я би дав рекомендацію написати і юніт-тести, і інтеграційні тести на цьому. Так. Тобто створити якось конкретно ту функціональність, відмінивши залежності, але створити також інтеграційний тест, який, ну, просто буде виконувати здорово. Можливо, цей тест не завжди потрібно запускати на девелоперських машинах. Можливо, його достатньо запускати там, раз на день, вночі, під час літа. Тобто, якщо ви хочете, ну, якщо у вас є потреба іменно реально так тестувати, то, ну, нікуди ви цього не дінетеся. Є потреба, то скільки би вона займало, потрібно тестувати. Якщо у вас це не винесено, якщо ці тести виконуються разом зі всіма іншими, то це, напевно, якось несе незручність і розробці.
якщо ви це винесете і будете там виконувати один раз вночі, виконувати це ще. Але це і розробляти тяжко. Прошу. Це і розробляти тяжко, тому що ти коли написав, хочеш спробувати. А виходить, що тебе більше часу йде на те, щоб воно виконалося, ніж ти собі напишеш. Щось там одне недобре і там. Мені подає, напевно, цього не дінуся, тому що це завжди з інтеграцією такі проблеми. Добре, колеги, дякую за увагу. На цьому все.